Аномальна спека, потужні дощі та урагани – стихійні лиха, які раніше виникали у далеких країнах, дедалі частіше трапляються у нас. З чим пов'язані такі зміни погоди та чого чекати буковинцям уже цього літа, дізнавалася Мар'яна Боднарюк. Зранку спека, а по обіді проливний дощ з градом. Часто на вулицях Чернівців одночасно можна побачити людей і у футболках, і у теплих пальтах. Адже одягнутися за погодою – це як зіграти у лотерею. Не знаю, що в апрелі раніше, навіть в марті було вже тепло, правильно? А зараз в цьому році взагалі щось непонятне. Відчуваємо, що зміни, потепління йде. У нас весни немає, у нас починається після зими зразу літо. Коли ми були дітьми, було зовсім інакше, зими були інакші, літо було тепліше і сухіше. Дуже тяжко нашим пенсіонерам, молодим людям, я бачу. Тож, і вдруг тепло. А то сонце, і не знати, звідки взявши дощ. Були дощі, але не такі інтенсивні, я б так сказала. Були довго, але так, щоб не було біди, не було потопу, не було... В чому причина? Не бережемо. Кліматичні зміни не у майбутньому, вони розпочалися уже, каже Олександр Довгий, хлопець-куратор мистецької виставки, яку присвятили змінам у природі. Зміни у кліматі стають дуже різкими. Наприклад, на Західній Україні спостерігаються смерчі, які раніше могли бути тільки на Сході. Олександр переконаний, поява стихійних лих, яких раніше у нашій країні не було, це наслідки глобального потепління, збільшення парникових газів і масштабне вирубування лісів блискавичними темпами руйнують екосистему. Саме тепер це відбувається. От ми зараз розмовляємо. З кожним нашим словом, з кожною секундою. Знищуються. Найменше, що може зробити кожна людина, це сортувати сміття, аби потім його переробили. Адже з відходів на звалищах виділяються токсичні гази. Наші сміттєзвалища виділяють дуже багато газу метану. Газ метан на разів 20 шкідливіший, ніж той вуглекислий газ, який виділяють автомобілі. Юрій Бурега за змінами у природі слідкує вже багато років. Депутат міської ради може спрогнозувати погоду за корою дерев чи цвітом. Каже, на 90% усе справджується. Є період цвітіння яблуні, може бути 3-4 дні, а може бути цілий місяць. І чим довше вона цвіте, тим довше буде не приходити тепло. Ці речі треба спостерігати, бачити, аналізувати. І воно, звичайно, багато що реально підтверджується, тому що природні закони не обдуриш ніким і нічим. Якщо говорити про менш глобальні зміни у природі, то таку багато на опади весну Юрій Бурега пов'язує із циклічними змінами. Обов'язково після 2-3 років посухи йдуть дощі. Згадайте, 6-й, 8-й, 10-й рік, 12-й рік були більш випадало вологи, у нас повені були сильні, кожного другого року були повені. То після 12-го року до 18-го року так практично таких речей не відбувалося. А от характер самих дощів справді змінився. Вони будуть короткочасними, але сильнішими. Тобто за один раз випадатиме понаднормова кількість опадів. Мар'яна Боднарюк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.